Доброго дня, дорогі учасники та учасниці. Раді вас бачити, раді вітати. Приємно, що ви нам вже махаєте. Хто зміг вімкнути відео, хто ще не зміг, будемо раді, якщо ви це зробите. Мене звуть Назарій Боярський, я є членом правління громадської організації «Вектор прав людини», власне організація, яка разом з партнерами конкурсу «Суд людською мовою» сьогодні запрошує на цей вебінар. І протягом найближчої години ми з вами будемо говорити про те, як же відбувається співпраця з прес-службою суду, хто такі секретарі, секретарки, з якими питаннями до них можна звертатися, де можна шукати інформацію про той чи інший суд, справи, які він розглядає. І в цьому нам буде допомагати наша спікерка, пані Ольга Шкіль, яка є сама прес-секретаркою 6-го апеляційного адміністративного суду. Цей суд, я думаю, нам добре відомий, зокрема, надзвичайно активною своєю діяльністю в сфері комунікації, просвітництва. Вони роблять надзвичайно цікаві проекти, про що, пані Ольга, я попрошу вас ще розповісти. Я хочу сказати про те, що у вас буде, хто бере участь у вебінарі, буде можливість поставити запитання. Ви можете ставити їх уже у чаті, для того, щоб до нього потрапити. Вам потрібно внизу вашого екрану, чи це мобільний телефон, чи це ноутбук, комп'ютер, якщо ви псором спуститись донизу, з'явиться контекстне меню, і буде англійською мовою написано «чат». Натиснувши туди, з'явиться загальний чат, де ви можете писати повідомлення усім, або вибрати опцію ту, то Назарій Боярський. Тоді бачу його я і обов'язково задам. Можливо, у вас вікно активне чату вже в інтернеті, тоді воно зазвичай знаходиться праворуч вашого екрану. Також в кінці вебінару ви зможете попросити в мене слово, і я вимкну ваш мікрофон для того, щоб ви голосом поставили своє запитання. Якщо вам так буде приємніше, нам то, мабуть, завжди цікавіше чути живі голоси. Тому будемо раді бачити вас і чути. По будь-яким технічним питанням можете звертатись до мене, протягом цього вебінару я буду присутній. А зараз я дуже хотів би передати слово моїй колежанці пані Валерії Рибак, яка є директоркою громадської організації «Вектор прав людини», яка має для нас цікаві новини про конкурс. І пані Валерія, попрошу ще кілька слів про нього і розповісти. Доброго дня усім. Я вітаю вас на сьогоднішньому вебінарі. Це дуже цікава зустріч, насправді, де можна відверто і цікаво поговорити про те, як же комунікують суди з громадськістю, з медіа. І це відбувається в межах активності другого щорічного конкурсу журналістських робіт суд людською мовою, який був організований громадською організацією «Вектор прав людини». І це для нас дуже важливий захід, адже він направлений на те, щоб популяризувати, власне, можливість такого діалогу суду та громадськості, де медіа є дуже важливим голосом і комунікаційним таким одним з найбільших голосів в цій діяльності. І я впевнена, що сьогодні ті, хто зібралися, це ті люди, які переживають, власне, для яких важливий розвиток судової журналістики в Україні, адже це дуже важлива професія, яка, я сподіваюся, буде ще більше і більше розвиватися. І саме для цього ми організовуємо такий щорічний конкурс і популяризуємо, власне, роботи на судову тематику. Ви можете дізнатися в нас на сайті, як подаватися на цей конкурс, адже часу залишилось насправді дуже мало. Дедлайн подачі робіт 30 вересня, тобто буквально пару днів. Я сподіваюся, що сьогоднішня розмова вас надихне на те, щоб зробити цікавий матеріал. Ще є декілька днів, тому це є можливим. Також в нас дуже професійні, цікаві журі цього року. Теж можна про них дізнатися. І ми формували його таким чином, щоб це були професійні журналісти, власне, викладачі журналістики, які зможуть проаналізувати роботи. Це представники і представниці громадського сектору. Тому буде такий всебічний аналіз робіт. І сподіваємося, також вам буде цікаво почути їх відгук, коли вже будуть оголошені результати. В нас будуть призи. Я рада, що цього року до нас доєдналися і
соціально відповідальний бізнес, власне, це Table Forum. От ви теж можете дізнатися про те, що вас очікує у разі перемоги, але в будь-якому випадку всі будуть відмічені в цьому конкурсі, і я сподіваюся, роботи знайдуть ще більше і більше читачів і глядачів. Тому запрошую вас сьогодні до розмови, бажаю натхнення і теж чекаю з нетерпінням власне інформації від пані Олі. Пані Ольго, вам слово. Ще раз представлю спікерка нашого вебінару сьогоднішнього. Це пані Ольга Шкіль, секретарка 6-го апеляційного адміністративного суду. Пані Ольго, вам слово. Дуже дякую всім, дякую учасникам і дякую за запрошення. Що б я хотіла про себе розказати на початку, що я вже приблизно 5 років працюю прес-секретаркою суду. Спочатку це був Київський, потім 6-й апеляційні адміністративні суди. Зміна назви фактично не змінила доданків. Ось, і я за освіту літературний редактор і вчитель української мови та літератури, тому перший рік було трохи важкувато в питаннях юридичних термінів і формулювань. І саме на основі, мабуть, мого такого досвіду ми в суді вирішили організувати один з найбільших, найуспішніших проєктів – це школа судової журналістики. Він зорієнтований на студентів-журналістів, в якому і з боку судової гілки влади, і з боку ЗМІ у нас були спікери, які протягом 2 тижнів навчали студентів-журналістів. Хочу трошечки розказати про нас, щоб ми трошки розслабилися, зокрема я, і потім вже перейти до основної інформації. Окрім школи судової журналістики, можете знайти на Фейсбуці, ми також організували онлайн-видання про право, яке готують помічники суддів, де на найактуальніші питання судоустрою вони надають конкретні, без формалізму відповіді, пишуть статті. І насправді дуже цікаво, якщо ви хотіли б навіть як не обов'язково як журналіст, як і громадянин, розібратися в основних якихось таких правових питаннях, з якими могли б, наприклад, стикнутися у своєму житті. Окрім цього, ми також готуємо проєкт «Судові подкасти», в якому фактично записуємо подкасти з працівниками нашого суду, суддями, і де так само ми висвітлюємо основні або найгарячіші питання, пов'язані з судоустроєм, взагалі судової влади України. І так само ми для студентів-юристів ми з ними організували співпрацю, аби громадяни, у яких немає фінансової спроможності отримати консультації, вони могли їх отримати від студентів юридичних клінік на базі нашого суду. Мабуть, це все. Окрім цього, що мистецькі заходи ми організовували в суді, але ось ці проекти, мабуть, вам, як журналістам, будуть найцікавіші, тому що там за можливістю легкою, простою людською мовою подана інформація. Що сьогодні? Сьогодні я б хотіла розкрити декілька секретів пошуку інформації, поговорити про права, обов'язки і прохання до журналістів з боку мого як прес-секретаря, дискутувати на деякі питання і, окрім цього, дати декілька порад. Сподіваюсь, вони будуть для вас корисними. Давайте одразу розпочнемо з інформаційних джерел. Я відкриваю перший слайд. Так, всі бачать, так, перший слайд, я сподіваюсь, чи ні? Назарію, підкажете, чи видно на екрані так, слайд? Так, видно. О, супер. Я активно махаю головою. А в мене просто слайд одразу на екрані, і по ньому орієнтуюсь. Дякую. Так от, розпочнемо з найпростішого, хоч виглядає він і не надто просто. Це єдиний державний реєстр судових рішень. Що ми тут з вами можемо зробити як шукачі інформації? Для єдиного державного реєстру
Важливо знати номер справи. Для чого? Він вам корисний передусім, і він єдиний з інформаційних сьогоднішніх джерел, який може вам надати повний текст рішень у справі в усіх інстанціях. Нам для цього важливо знати номер справи, оскільки якщо ви оберете регіон і, наприклад, найменування суду, навіть ПІБ судді буде мільярди справ. Їх дуже багато, тому важливо знати номер справи, який ви можете дізнатися або попередньо в прес-секретаря, коли ви хочете, наприклад, ви можете, як у нас було, що телефонують журналісти і хочуть писати про справу, їм вони знають сторін, вони знають предмет спору, але не знають номер справи, хотіли повний текст рішення. Ми їм надаємо цей номер справи, і вони завдяки цьому реєстру починають копатися в цьому тексті. Що ми можемо дізнатися ще з цього реєстру, у яких судах розглядалася ця справа, якщо, звичайно, це важливо для вашого матеріалу. Але який момент з цим реєстром, що, як бачите на слайді, особисті ці дані фізичних осіб не вказуються. Вказується особа 1, особа 2. Дуже такий веселий момент, коли в тексті, наприклад, рішення пишуть особа 1 і Генеральний прокурор України, наприклад. І ми ж всі знаємо, хто ця особа 1, але правила реєстру такі, що ми знеособлюємо фізичних осіб, тому навіть якщо ми і знаємо, хто у нас Генеральний прокурор, однаково в реєстрі ми вказуємо особа 1. Тепер я пропоную протестити цей реєстр. Так, повертаюся до вас. І давайте ми подивимося цей реєстр. Пропоную зараз зайти на сайт нашого суду. Ми візьмемо останній номер справи, резонансної досить. Назарію, підкажіть, там все видно, все класно у нас? Так, все гаразд видно. Це гаразд, дякую. Тільки отже, йдемо з вами. Як ми домовлялись, трішечки повільніше, тому що може Вибачте, забуваю. Так, ось ми зараз з вами на реєстрі. Ми вводимо, ми вводимо зараз номер справи. Одну хвилинку, я його на іншому подивлюся в сайті. І так, вводимо. Тут зверніть увагу, ось ці скісні риски, якщо вони будуть в іншу сторону, у вас не буде інформації. Тобто, якщо скисні риски в іншу сторону, то не знайде цей номер справи, навіть якщо і номер правильний. Так от, дивіться, що ми зробили? Ми ввели зараз номер справи. В регіоні суду ми обираємо місто Київ, прийняти. Обираємо суд. Ми обираємо 6-й апеляційний адміністративний, прийняти і пошук. Дивіться, цей реєстр, він часто перенавантажений, тому треба до нього ставитися поблажливо і почекати. Ще може бути такий варіант, що і зараз буде довго завантажуватись, і ми, якщо що, просто вийдемо. Поки він завантажується, що я хочу сказати. До цього реєстру повні тексти рішень, принаймні в судах апеляційної інстанції, направляються протягом 5 робочих днів. Тобто не одразу набіжіть в реєстр після судового засідання, щоб подивитися повний текст. Його не буде. І це нормально. Так, дивіться, що ми з вами маємо? Ми маємо рішення нашого суду, ухвалені в цій справі. Як бачите, тут можна і вибрати за релевантністю, можна вибрати за датою, там, де сортування, є за датою ухвалення рішення, за спаданням і за зростанням. Давайте для прикладу я відкрию один із цих рішень. Підкажіть, чи всі вже бачать текст рішення? Назарію? Видно. Видно, супер. Ось, і бачите, таким чином, ось, зверніть увагу, відповідач один, бачите, не вказуються особисті дані, і це правильно, тому ми на це не звертаємо увагу, не сваримося, ми розуміємо, для чого це все робиться, і
повний текст рішення, який ви можете копіювати, роздрукувати, побачити, хто був суддя-доповідачем, хто був суддями. Тобто, насправді, реєстр дуже класний, але маєте пам'ятати, що ці рішення мають мільярди сторінок, тому з ними важкувато працювати. Переходимо на наступне інформаційне джерело. Пішли далі. І у нас далі, що хочу сказати, два інформаційні джерела, які для вас стануть в нагоді, аби дізнатися, а хто ж був стороною. Тобто, розумієте, це трошечки таке виходить дисонанс, можливо, тому що в рішенні у нас вказується особа 1, особа 2, а, наприклад, ми можемо з вами дізнатися, хто був стороною у цього спору. Ну, і прізвище, і ім'я по батькові. Тобто, в ЄДРі ви подивилися текст рішення, пішли на стан розгляду, подивилися, як кого звати, не знаю, сконтактували, і ось у вас вже готова конкурсна робота. Окей, давайте розберемося з станом розгляду справ. І так, що нам треба? Нам треба номер справи. Відповідно, розумієте, номер справи – це ключ до знання всього на світі. А ключик цей вам дасть прес-секретар суду, тому що це якби відкрита інформація. Тому, в принципі, у вас є всі важелі, всі ключі для того, щоб написати якісно журналістський матеріал. Так от, у нас є з вами номер справи. Ми його вводимо, вставляємо. Далі, що ми дізнаємося з цього порталу? Знову ми дізнаємося суд, у якому розглядалася справа. Ми всі суди дізнаємося. І дізнаємося склад суду, тобто кожного, не лише, там, наприклад, 6-го апеляційно-адміністративного, але й першої інстанції. Ви дізнаєтеся імена сторін спору, ви дізнаєтеся предмет спору. Зазвичай там типу, визнати протиправними дії або визнати бездіяльність, але у вас є ЄДР, в якому, наприклад, ви можете побачити, які дії або яка бездіяльність оскаржується. Я дам таку пораду щодо поради потім, все забули, треба собі зафіксувати. Повернімося до стану розгляду. Отже, склад, сторони спору, предмет спору і стадія розгляду. Це для вас важливо, щоб розуміти, чи зараз без руху, тобто треба, щоб апелянт усунув недоліки, тоді піде на наступний, ну, взагалі цей рух піде далі, так? Або це, якщо в першій інстанції ви подивитеся, ага, подана апеляційна скарга, і ви знаєте, що ця справа буде розглядатися там в суді апеляційної інстанції. Стан розгляду дуже класна штука, якщо, наприклад, ваша справа вже відбувся, у вашій справі відбувся розгляд в суді першої інстанції, і ви хочете перевірити, що буде з цією справою далі. Пропоную зараз протестувати стан розгляду. І так, ми йдемо. Якщо я зроблю ось так, ви бачите судову владу? Назарю, підкажіть, видно? Не видно судову владу? Видно? Видно, все гаразд. Ага, все, тоді я не клацую туди-сюди. Ви гуглите «Судова влада України» і відкриваєте далі в меню «Справи», і у вас є стан розгляду. Ми натискаємо на нього. Нам відкривається та сторінка, що ви бачили на скріні. Пропоную взяти той же номер справи, подивимося, що з ним відбувається. Беремо нашу резонансну справу, про яку, до речі, хочу вам розповісти один кейс, який сьогодні половину нашого ранку вирішували. Дуже цікаво було. А далі, знову обираємо регіон. Київ, обираємо 6-й апеляційний. Кажемо, що ми не роботи. Чекаємо, поки нам це підтвердять. І натискаємо пошук.
Насправді всі ці штуки, вони дуже прості і в користуванні, тому я думаю, що все буде класно. Що ми тут бачимо? Ми з вами бачимо назву суду, номер справи. Зверніть увагу, до речі, що в стан розгляду, що і в наступному інформаційному джерелі, який я з вами розберу, якщо вам прес-секретар довго не відповідає, або у Фейсбуці вам довго не відповідає суд, що ви можете зробити, якщо у вас є час? Ви можете зайти на це джерело стану розгляду справи або на наступне. Якщо ви знаєте імена сторін, наприклад, цього буде достатньо. Якщо ви знаєте ще, наприклад, прізвище головуючого, цього теж буде достатньо. Знову обрати регіон, суд, і вам ось таке віконце випаде, і ви будете знати номер справи. Насправді, якщо знати, де шукати, то можна майже все, мені здається, знайти. Що ми ще тут бачимо? Ми бачимо, коли нам надійшла апеляційна скарга. Ми бачимо з вами склад суду. Що ми далі бачимо? Ми бачимо сторін, хто нам подав апеляцію. Ми бачимо представник позивача, третя особа, сам позивач, тобто інформації купа. Ми бачимо предмет позову, як я вже казала, це типові слова. Ну, типу, це нормально, тут від вас інформацію ніхто не приховує, це типові слова, і тут, якби, це не сервіс для того, щоб все розписати. Для цього у нас є єдиний державний реєстр судових рішень. Далі, стадія розгляду. У нас є з вами дата призначення, в принципі, самого судового засідання, розгляду і час. Тобто все, що нам треба, все у нас тут є. Так, з цим, я думаю, буде зрозуміло. Йдемо на наступне наше інформаційне джерело. Дивіться, там, де стадія розгляду може бути зупинено провадження, або перенесено, або відкладено. Тобто вся інформація. А якщо вже вам цікаво, чому така стадія, то, звичайно, ви можете звернутися до прес-секретаря і вам повідомить, з яких причин відкладено, або, там, не знаю, якщо ви бачите, що призначено судове засідання, можете зателефонувати, запитати, чи буде онлайн-трансляція. Тобто, чи є вам сенс їхати в суд, чи ви можете просто собі включити ютубчик і подивитися, що відбувається в судовому засіданні. І це іноді набагато зручніше, тому що на вас ніхто не тисне, ви можете попити чайочок, роздивитися людей. Ось таке інформаційне джерело. Нагадую, це у нас портал судової влади України. Переходимо на наступне наше джерело. Це у нас список справ, призначених до розгляду. Назарю, підкажіть, чи з'явився слайд? Я вас не чую, але я сподіваюся. Все, супер. Тоді я не перепитую, бо вже схема відпрацьована. Що ми маємо з вами тут? Чим цей сайт відрізняється, ця сторіночка відрізняється від стану розгляду? Я виділила жиром. Це дата і час судового засідання. Якщо, наприклад, на стані розгляду ви вже опісля побачите, так? Тобто там цей стан розгляду, він зазвичай, ну, типу, не одразу підтягує ось цю інформацію про дату і час. А ось список судових справ, призначених до розгляду, одразу, як тільки секретар судового засідання вносить інформацію у нашу внутрішню інформаційну базу, воно перетягується на цей список справ. Що нам тут також, що ми тут можемо дізнатися? Дізнатися номер справи, але знову ж таки, нам ось з усього переліку треба хоча б якийсь моментик, за який ми можемо зачепитися. Наприклад, за номер справи, і тоді відкриються для нас нові горизонти всієї іншої інформації. Якщо хоча б сторона у справі, і теж ви знаєте, що прізвище повторюється, тому треба знати повністю ПІП, наприклад, людини. Або хоча б за прізвищем судді, але ж вам вийдуть в список справ всі справи, де він є не лише головуючим, але й членом колегії. Тобто, ну, такий собі варіант пошуку, тому що дуже багато часу займає. Тому найкраще, звичайно, номер справи.
Так от, дізнаємося з вами номер справи, суду, якому розглядається справа, дата і час судового засідання і, зокрема, залу судового засідання. Знову звертаю увагу, що це інтернети, бувають всякі збої, перебої, тому якщо не зазначена зала судового засідання, ви можете дізнатися її, приїхавши до суду, у судових розпорядників, наприклад, в інформаційному центрі, або зателефонувавши в прес-службу, в інформаційний центр. Тобто, якщо насправді за роки роботи я зрозуміла, що якщо захотіти щось знайти, то це дуже реально. Можна навіть просто, вибачте на слові, по-тупому піти і одразу телефонувати там прес-секретареві або до інформаційного центру і дізнатися прям все. А можна себе натренувати на швидкий пошук інформації і не витрачати ні свій час, ні час когось іншого. Далі, так само, як і в стані розгляду, ми з вами дізнаємося склад суду, сторони спору, предмет позову. Тобто, чим цей список справ цікавий? Тим, що одразу побачите дату і час, і зазвичай залу судового засідання. Так. Ну, або ж, якщо там цікаво просто проаналізувати там діяльність якогось або якоїсь судді, то за її прізвищем подивитися, в яких справах вона брала участь. Це якщо там якесь, не знаю, журналістське розслідування проводити. Все може бути. Пропоную знову ж таки тестувати. І так, ми з вами повертаємося до справи, до цієї ячеєчки. Зараз ми на сайті судової влади. І в справи, список справ, призначених до розгляду. Ми відкриваємо. І давайте тестувати. Зараз одну хвилинку, мені тут колега дає інформацію, кому є журналістів, тому може трошечки бути... Да, ми тут такі дуже популярні. Також тестуємо, бачимо, що працює. Супер. І так, шукаємо нашу з вами справу. 11:35:17. Дивіться, у нас тут одразу є дата сьогоднішня, ми її можемо очистити. Тому що ця справа вже розглядалася, тому нам покажуть, наприклад, вже в минулому часі. Але ви можете, давайте протестимо, обрати, як бачите, тут є календарик, і ви собі обираєте, на яку дату там вам цікаво. Але, знову ж таки, якщо ми хочемо дізнатися дату, то, відповідно, нам цей пункт не потрібен. А якщо ми, наприклад, хочемо піти в суд, зробити якесь дослідження або, знову ж таки, журналістське якесь розслідування або подивитися, в принципі, ось день в суді, ось, і обрати якусь дату можемо і подивитися, які справи будуть розглядати в цей день. Може, щось цікаве і буде. Ми з вами цю дату очищаємо, знову підтверджуємо, що ми не є роботами. А, Боже, я не обрала суд. Ой, регіон, не робіть цього. Треба пам'ятати, що регіон і назву суду треба обирати. І так, робимо пошук. Щось пішло не так. Ще раз. Можливо, через те, що це вже минуло. Давайте щось спробуємо якусь іншу дату. Давайте навмання введемо 659, там 20, наприклад. Очистимо, давайте регіон, тому що, можливо, це десь в іншому місці. О, шукаю. Отже, є щось з цієї вигаданої нами справи, або немає. Окей, пропоную на цьому не затримуватись, тому що ще є пункт, який хочеться обговорити. Головне, щоб ви бачили, як це працює. За номером, маючи номер справи, пам'ятайте, це все. Номер справи – це наше все, за ним ми знайдемо все, що треба. Обравши, наприклад, дату, обравши суд, ми подивимося, що в цей день розглядає всі судді. Або, наприклад, ми можемо в цьому ж пошуці ввести не номер справи, а давайте прізвище, наприклад, нашого судді-речника. Ой, вибачте, англійська. Спробуємо протестити це. Ні, Дін. Це. І давайте оберемо, так, робимо всі наші географічні дані, вводимо, підтверджуємо, давайте оберемо дату, з вами, наприклад, понеділок візьмемо,
підтвердимо, що не робот. І давайте спробуємо знайти. О, бачите, мільйон всього. Треба було нам з вами спочатку так робити. Зверніть увагу, що тут вказується, зараз я дам 10 секунд, щоб все завантажилось. Так от, тут у нас вказується з вами дата і час, вказується склад суду, знову ж таки номер справи. Бачите, ми з одним прізвищем, а вже знайшли 21 засідання, тобто 21 справу. Ми дізнаємося залу судового засідання. Зазвичай, дивіться, принаймні в нашому суді, я думаю, що так у всіх, за головуючим суддею закріплений певний зал. Тільки якщо це стосується, наприклад, відеоконференції, вони переходять в той зал, де є все обладнання для відеоконференції. Якщо це суперрезонансна справа на 300 людей, як у нас було, наприклад, з видворенням Саакашвілі, або з виборчою справою напередодні другого туру президентських виборів вночі розглядали, було супер весело, то там всі переходять в актову залу, але зазвичай типові справи вони розглядаються в залах, які вже роками закріплені за суддями. Далі ми з вами дізнаємося сторону справи і знову ж суть. Да, знову, тут якби така ніякої особливої конкретики немає, але загалом ми ж цей портал з вами використовуємо передусім для дати і часу розгляду, і для зали судового засідання. От, тому на це ми звертаємо увагу. Ось, зараз я прогляну, чи всі ці в мене джерела. Ні, не всі. Ще одне є. У кожного суду є свій сайт. І цей сайт ви можете так само знайти на порталі судової влади. Ми зараз туди перейдемо, я покажу вам. Як бачите, тут купа-купа всіляких позначок для вибору. Вам важливо, звичайно, знати регіон і яка юрисдикція того чи того суду або яка інстанція. Варто звернути увагу, що великі суди, ну, наприклад, як апеляційні, адміністративні, тобто майже всі, мені здається, апеляційні суди і всіх юрисдикцій, вони мають ще й власні сайти для власних потреб, для своєї власної вираження себе. От, ну, так ми називаємо свій сайт, чому він у нас є, ми його дуже любимо, але є портал судової влади, який унормував всі сайти всіх суддів, який унормував, яка інформація має бути обов'язково висвітлена. Тому, наприклад, наскільки мені відомо, із нашої практики ми все, що публікуємо в себе на сайті, дублюємо і на портал судової влади. Пропоную протестувати. Дивіться, ми повернулися з вами на вкладку «Судова влада України». Цей портал цікавий тим, що публікують всі новини, які публікуються, не прям всі, а найцікавіші, найважливіші для суспільства, на думку адміністраторів сайту. Вони збирають з порталів судів і викидають на загальну спільну сторінку судової влади. Що ми з вами тут хочемо зробити? Ага, ми хочемо з вами знайти портал якогось із суддів. Ми обираємо з вами судова влада. Це перший пункт на цьому сайті. І обираємо саме суди. Як бачите, тут у вас і вибір інших органів, тому, в принципі, на судовій владі зручно шукати інформацію. Тому що... Сорі, це моя Сірі чомусь вирішила дати про себе знати. Але я також закликаю користуватися і сайтами судів, тому що для себе цікавіше і цікавіше. Нехай на цьому ми завершимо опис сайтів. Так от, давайте, все ж таки, я 6-го, не будемо зраджувати, і підемо на наш портал. Тобто, бачите, ми з усіх інстанцій обрали, який саме сайт. І, до речі, хочу звернути увагу, що є назви, які починаються з назв областей, в якому розташовані ці суди. Але у 2018 році відбулася реформа, і суди змінили назву. До речі, класний лайфхак. Як зрозуміти, якщо назва суду починається
з якоїсь циферки, то знайте, що це апеляційний саме адміністративний суд. Але ця циферка тепер не дуже зручна, тому що ти не знаєш, де цей суд знаходиться. Але окей, не будемо тут сперечатися. Далі, наприклад, господарські, зверніть увагу, це вже напрямки світу. Бачите, там східний, південно-західний, ну цікаво. А апеляційні загальні суди, у них на перше місце стала назва області, в якій вони розташовані. Наприклад, це Вінницький апеляційний суд. А до цього був не знаю, який був, але, наприклад, в Києві це був апеляційний суд міста Києва, а зараз вони Київський апеляційний суд. І дуже часто, до речі, журналісти плутали і, наприклад, замінували Київський апеляційний суд, тобто той, який на Севастопольській площі, а ставили картинку нашого суду, бо ми були Київський апеляційний адміністративний суд. От, то, можливо, плюси в тому в реформі, що трошки нас розмежували, і тепер нас журналісти, принаймні, або навіть громадяни, не плутають між собою. Так от, пропоную перейти на портал. І ми не будемо зараз на нього багато часу витрачати, просто подивимось, як він виглядає. Виглядає досить компактно, ось, ну, нормально, непогано. Якщо вам зручно таким сайтом користуватися, а не сайтом суду, то ок, це ваш вибір. Так, я сподіваюся, що з цими інформаційними джерелами... Але тоді тут питання на уточнення. Чи вірно я розумію, що не у всіх судів в Україні є власний сайт, тому якщо не вдається знайти власний, то на порталі... Що буде інформація. Так, так. На портал судовлади він зручний тим, що все зібрано в одному місці. Це класно. Але я, наприклад, стикнулася з тим моментом, що не знаю, як зараз, але, наприклад, після перейменування судова влада, вони не активували у Гуглі ось нові портали. І, наприклад, шостий Google знаходив лише наш особистий сайт. А якщо треба було знайти, наприклад, саме на судовій владі, то треба було зайти на судову владу, потім шостий. Не знаю, як зараз, але ніби все ок, не знаю, журналісти, протестуйте, подивіться, як вам зручно. Що хочеться сказати далі? Да, про пам'ятку. Ви поки розглядаєте, а я б підсумувала все, що я наговорила. Отже, єдиний державний реєстр нам корисний тим, що ми з вами побачимо повні тексти рішень судів всіх інстанцій щодо певної справи. Стан розгляду скаже нам, на якому етапі перебуває розгляд позову, апеляційної скарги, касаційної скарги, тобто стан фактично, так? Список справ, призначених до розгляду, нам для того, щоб дізнатися, коли, де і в якому саме залі судового засідання буде відбуватися судове, фактично судове засідання. І портал судової влади корисний загалом тим, що він зібрав інформацію про всі суди, і ви можете в цій схемці знайти контакти тих, кого потрібно. І підкреслюю просто маркером зеленого кольору, що номер судової справи – це найкраще, найшвидше вирішення взагалі проблем пошуку інформації. Його ми можемо дізнатися, знову ж таки, зробивши декілька важкуватих кроків і витративши багато часу на судовій владі, якщо у вас є, звичайно, якісь зачіпки, або простіше зателефонувати до прес-секретаря, вам скажуть номер справи, і далі вже починається найцікавіше, це пошук всієї інформації щодо цієї справи. Щодо пам'ятки, пропоную почати справ. Ця пам'ятка дасть відповідь на питання, які завчасно ви поставили організаторам, а на деякі питання ми подискутуємо. І так, перше, відвідування саме відкритого судового засідання без акредитації. Вам не потрібно нікого попереджувати, що ви плануєте відвідати судове засідання. Якщо воно відкрите, то ви як вільний слухач, як представник ЗМІ, як ви представитесь, так і буде, звичайно, краще, що представник ЗМІ. Ось, і ви відвідуєте судове засідання, і все. Коли відбувається акредитація? По-перше, про акредитацію завжди попереджують.
і попереджує в таких випадках, як, наприклад, захід суду. Якщо суд якийсь профільний захід або захід для журналістів влаштовує, тоді потрібна акредитація. На брифінги і подібні події, пов'язані з комунікацією суду і журналістів. Так само акредитація необхідна на суперрезонансних справах, але й то в разі, якщо суд не може вас фізично всіх розмістити. Тоді зазвичай оголошують акредитацію, і хто зареєструвався, наприклад, там посадкових місць 20 для вільних слухачів. Ось перші 20 акредитованих журналістів заходять в залу судового засідання. Інші або стають під залом, або з чайочком вдома дивляться онлайн-трансляцію. Далі. Друге, фото-відеозйомка, аудіозапис з портативними засобами. Ви можете це робити без дозволу, тобто вам цей дозвіл не потрібен. Хотіла б зазначити, що раніше техніку поділяли на портативні засоби і стаціонарні. Портативні – це наші з вами мобільні телефони, це маленькі камери, це портативне, тобто те, що ви можете з легкістю переносити, піднімати, ставити і нікого цим не відволікати. А стаціонарні – це камера на тринозі, так? Тобто таке щось велике і значне. Вже декілька років, не пам'ятаю з якого моменту, правда, кому цікаво, прогугліть, зараз апаратуру ніяк не розрізняють. Дивіться, якщо раніше була стаціонарна, так? То якщо ви плануєте проводити запис судового засідання стаціонарною апаратурою, вам необхідно було б подати клопотання до суду з проханням дозволити проводити зйомку засобами стаціонарними засобами. Ось. Тобто трошки напряжно, прям дуже напряжно. І журналісти, які цього не знали, вони приходили зі стаціонарними, їм судді відмовляли, тому що де ваш клопотання, а ще ж це клопотання треба було за підписом редактора програми, наприклад, робити. Ну, коротше, було дуже багато проблем. Наразі Бог змилувався над нами всіма, немає цього розрізнення, ви робите зйомку і все, і насолоджуйтесь. Останнім часом, рік, півтора року, два, хай буде два, дуже популярними стали трансляції в інтернеті. За законом закріплено, що такі трансляції проводяться з дозволу суду. Той, хто втіхує, скажімо так, проводить, йому роблять зауваження. І, розумієте, в залі судового засідання перебувають і судові розпорядники, і прес-секретар, якщо це резонансна справа, і всі і ми разом з судовим розпорядником побачимо, чи ведеться трансляція, ми передамо цю інформацію головуючому судді, він вам зробить зауваження. Тобто цього не можна робити, треба з дозволу суду. Ще щодо цікавий момент також, щоб ви були в курсі, наприклад, в законі України про судоустрій і статус суддів, в кодексі адмінсудочинства, яким ми керуємося, немає зазначення стаціонарна апаратура, є лише зазначення портативна апаратура або портативні засоби. І виходить, що вони прирівнюються, і тобто те, що було стаціонарним, стало портативним, не знаю. Але факт того, що в принципі заборони ніякої на зйомку немає, немає розмежування, немає якихось вимог до того, чим ви користуєтеся для зйомок. Тому зараз насправді суди відкриті як ніколи, відкриті для участі, коронавірус вніс, звичайно, свої певні зміни щодо присутності в залі судового засідання, але загалом відкидаємо цей момент, бо він не вічний. І відкриті, як ніколи. Ви приходите, ви фотографуєте, ви знімаєте, вас просто спитають, хто ви кажете, або вільний слухач, або там представник ЗМІ. Все. Вас питають для того, щоб орієнтуватися, хто є в залі судового засідання, а не для того, щоб якось вас, не знаю, контролювати або що. Це ваші права. Насправді, це класно, що всі відкриті, тому що треба розуміти, що ніхто не хоче публічних якихось конфліктів
І тому плюс для журналістів, що вони можуть знімати, фіксувати, полегшувати, в принципі, свою роботу. І плюс для суддів, що вони відкрито ведуть судові засідання і немає ніяких до них претензій або конфліктів, пов'язаних з ними і розглядом справи. Щодо обов'язків. Не створювати перешкоди для ведення засідання. Тут я хочу звернутися до питання, яке мені надіслали організатори, що робити, якщо суддя просить вимкнути камеру, оскільки заважає звук фотокамери. Розумієте, тут треба, я стою тут на сторону суду, і потім з вами пропоную подискутувати, якщо в когось є інша думка. Дивіться, журналісти, і висвітлення розгляду справи – це не є основним завданням суду. Завдання суду – це захистити порушені права. Ось. І тому суд не буде, типу, вирішити, ні, хай краще клацає камера, а ми, типу, потерпимо, головне, щоб були класні фотки. Ні, це зауваження нормальне. До того ж, зверніть увагу, судові засідання записуються, здійснюється аудіозапис судового засідання. І якщо якась сторона справи, або, наприклад, наступна інстанція, якщо рішення попередньо оскаржено, вони хочуть прослухати запис судового засідання, там на якийсь там 15 хвилин і 10 секунд якийсь важливий доказ. І в цей момент клац-клац, і вони не чують там половину слова або 2-3 слова. Розумієте? І виходить, що хороші якісні фотографії, але незрозуміло, який доказ або не чутно, в принципі, аудіозапису. Тому на це варто зважати і варто вже бути готовим до цього. Ви ж знаєте, що камера голосно клацає. І це правильно і нормально, що роблять зауваження і просять її вимкнути або вимкнути звук. Тобто щось зробити, щоб цього клацання не було, щоб сторони передусім чули суддів, щоб аудіозапис був без якихось погрішностей. Зробіть на початку фото, поки не починається розгляд справи по суті, наприклад, поки всі сідають тільки, або, не знаю, найкраще це, звичайно, на початку одразу зробити купу-купу фото, а потім вже собі стояти, слухати, паралельно видаляти якісь невдалі. Ось. Класно, коли, наприклад, ще цікавий момент, коли можна зробити фото, коли оголошують текст рішення, його оголошують стоячи, починають зазвичай типовими словами. Тобто, якщо ви поклацуєте в моменти там, перших двох речень, ось, то ви нічого, ніякого клопоту не завдасте, тому що всі знають ці слова. Тому чик-чик, зробили фото, і все далі стоїте і слухаєте текст рішення. Тобто, передусім не створити перешкоди і наперед продумати, де ви, наприклад, з камерою станете, або напередодні зателефонувати прес-секретареві, спитати, в якому залі, що ви хочете поставити камеру, чи можуть вас супроводити. Тобто, розумієте, насправді, якщо почати ось цю комунікацію, якщо створити ці дружні стосунки, то вам одні плюси. До того ж, і прес-секретарі підскажуть, якими правильно оперувати юридичними термінами, щоб у вас не було в справі, там, в адміністративній справі, там, пов'язані з виборчим процесом, слова «вирок». Розумієте, там яке слово, термін, який стосується кримінальної юрисдикції. Тобто прес-секретарі для вас зроблять усе, головне налаштувати ось цей зв'язок. Ось, тобто обов'язків, як бачите, не так, ніби і простий, а в ділі важко, я розумію, але, знову ж таки, треба знати, що передусім це судове засідання, ведення судового засідання і спілкування між суддями і сторонами, а вже потім це фото, фіксування і так далі. Які прохання наболілі дуже сильно? Перевіряти назву суду, і наступний слайд я вам покажу так, що просто ми з вами наостанок посміялися. Посміялася і запам'ятала, що так не можна робити. По-перше, перевіряйте назву суду, в який ви прийшли.
Це дуже важливо. Звичайно, цей момент був актуальним, коли плутали апеляційний суд міста Києва, апеляційний суд Київської області, Київський апеляційний адміністративний суд. Це взагалі різні юрисдикції, різні інстанції. Але перевірте цю назву, просто навіть на дошці, яка біля входу. Сфотографуйте, щоб пам'ять свою не забувати зайву інформацію. Далі, занотовуйте, який вид рішення ухвалив суд. Це до того, щоб написати у справі, пов'язаній з виборчим процесом, слово «вирок», наприклад. Або не плутати ухвалу з постановою. Просто занотували «що» і все. Або, знову ж таки, щось пішло не так, зателефонуйте до прес-секретаря, запитайте, який вид рішення. Навіть можете запитати, типу, який результат, якщо, ну, типу, не запам'ятали, якщо в цей момент фотографували, або редактор зателефонував, або що трапилось, все може бути. Тобто не бійтеся і не думайте, що будете якось виглядати невдало в очах прес-секретаря. Далі. В принципі, це я і сказала. Так, не боятися телефонувати. Тому що це обмін інформацією, і тут вам секретар став у нагоді, потім, наприклад, для якихось проєктів ви стали в нагоді для прес-секретаря, і ось так вибудовується комунікація. На цьому слайді щодо пам'ятки я б хотіла розказати розмежування між суддею, речником і прес-секретарем, щоб ви розуміли, від кого і що ви можете вимагати, і маєте право. Почнемо з простого, з прес-секретаря. Прес-секретар зазвичай надає сухі факти. Тобто, ось знову ж таки, який вид рішення, хто головуючий в суді, який результат розгляду справи. І плюс прес-секретар є містком між вами і суддею-речником. Наприклад, в випадках, коли ви хочете, вас ця справа дуже зацікавила, і ви б хотіли відкрити коментар, чому так, а не так, чому саме це, і так далі. Ну, тобто, всі ось ці... скажімо так, мотиви цього рішення або події навколо цього судового засідання, ви могли б їх поставити судді-речнику. Тобто через прес-секретаря ви організовуєте або запис інтерв'ю, або письмово надсилаєте питання, вам письмово надсилаються відповіді. Тобто прес-секретаря ми використовуємо як інформаційне джерело, як заміну всім тим інформаційним джерелам, порталам, з якими ми з вами ознайомилися на початку нашої зустрічі, і якось цей місток, як комунікатора між вами і судоєречником, який якраз і від імені суду має право і зобов'язаний офіційно коментувати судові рішення, просто рішення адміністрації суду, наприклад, так? Там, не знаю, чому трьох журналістів пустили в зал СЗЕ, а вас ні. І, типу, нас таке траплялось, оскільки на період ковід, так, карантину, через те, що зали невеликі, ми мали відповідати вимогам постанови Кабінету міністрів. І ми пускали не всіх, а хто перший прийшов і скільки вистачає місць. Ось. Тобто судоєречник вам саме надасть офіційні пояснення. Якщо прочитали судове рішення на ЄДРі, так, і не зрозуміли, що від вас хочуть і що там написали, ви сконтактували з прес-секретарем, домовились або про письмову відповідь, або про зустріч, або про запис. У нас дуже часто таке практикується, і ми відкриті до цього, тому не соромтесь. Це все використовувати, всі ось ці засоби, які у вас є. Наостанок два моменти про веселі назви суду і про один цікавий кейс, про який я згадувала на початку нашої з вами розмови. І так, трошечки введу вас в курс справи. Другий тур президентських виборів, так? Перед день голосування ви маєте розуміти, от хто зайде, наприклад, на Facebook-сторінку нашого суду, можете знайти посилання і опис. Ми робили дуже крутий, змістовний і короткий водночас посібник, він на сторіночок 17, про виборчий процес, про особливості розгляду справ, пов'язаних з виборчим процесом. І там чітко прописані строки. Ці строки максимально малі, це 2 дні. Якщо позов подається в переддень голосування, то його мають розглянути за 2 години до старту голосування, тобто до 6 ранку. Тобто виборчий процес – це дуже така
напряжна штука в плані розгляду судових справ. Так от, я вже не звертаю увагу, що нам телефонували і о 12-й годині ночі, питали, з чим пов'язаний режим роботи суду, чому вночі розглядають справу. Просто люди не почитали Виборчий кодекс України і не зрозуміли, чому саме так, хоча ми активно комунікували з цього питання. Так от, і було багато журналістів. У нас актова зала була забита вся. Це було десь чоловік 350, мільйони камер, мільярди мікрофонів, трильйони людей. І на наступний день ми зрозуміли, що як би ми не комунікували, але Ctrl-C, Ctrl-V робить свою справу. Так от, ано, де? Ось як нас називали. Ну, тобто, розумієте, одна справа, якби шостих апеляційних адміністративних судів було багато, і вони були в кожній області, і назва області, типу, була частиною назви суду. Як це було, наприклад, Київський апеляційний адміністративний суд, Вінницький апеляційний адміністративний суд. А так, шостий, він один єдиний. Та, в принципі, всі суди, вони одні єдині. І не треба було усього сюди додавати назву Києва, то через те, що ми розташовуємося у Києві. Ну, типу, це не потрібно, це неправильно в назві суду додавати якісь свої слова. Або відкидали, ось, наприклад, шостий апеляційний суд Києва, у шостому апеляційному суді Києва, суд Києва. І ось, наприклад, стаття суд Києва, вони і далі не назвали суд. Просто суд Києва. Ну, тобто, в Києві один суд. У Києві шостий апеляційний суд. Знову ж таки, назви судів, перше слово з великої літери. Апеляційний адміністративний суд Києва. Ну, так, да, це, мабуть, і найцікавіше. І писали такі назви найтоповіші медіа, тому це проблема всіх нас. Як би ми не комунікували, скільки б табличок не вішали перед судом, до того ж ми і одразу статтю після розгляду, десь це було півдругої ночі, просто обожнюю цей приклад, як такий прям нонсенс, який всіх дивує, але такі реалії, скажімо так. І о другій ночі ми одразу викинули статтю на сайт, одразу на Фейсбук поширили, ну, тобто, але ні, ну, типу, вирішили писати по-своєму люди. Так от, а ось збоку я написала, як можна гратися з назвами суду. Наприклад, ви можете назвати, як заголовок розумію, він повинен бути малесенький. Можна просто дати, ой, вибачте, там на третьому пункті четвірка забула видалити, видалю, не звертати на неї увагу. Так от, можна було в заголовку подати просто абревіатуру, а вже в самій статті написати повну назву. Так от, могли б написати шостий апеляційний адмінсуд, шостий ААС, ШААС, суд апеляційної інстанції, суд першої інстанції, бо у виборчих справах ми виступаємо як суд першої інстанції. Знову ж таки, кому цікава тема виборів, у нас на Фейсбуці, на нашому сайті, можете пошукати. Хто не знайде, напишіть нашому суду у Фейсбуці, ми з дівчатами вам відповімо, скинемо посилання. Ну, тобто, Фейсбуком взагалі користуйтесь, як не знаю, настільна книга ваша. Далі, суд, якщо ви вже статті попередньо вказали назву суду, і головне, щоб не вживалась назва іншого суду, щоб не виникло логічної помилки, да? Тобто цей суд, це який перший, ось цей, який назвали, чи другий. Тобто, варіацій багато, і варіацій правильних багато, але роблять як хочуть, скажімо так. І щодо презентації, це все. Я зараз повернуся до вас. Вимкну ось, ой, чат, сорі. А ви мене зараз бачите? Ми дуже добре вас бачимо. Дякуємо за презентацію. Я тоді запрошую шановних учасників до участі. Якщо у вас є ще запитання. Можна ви... ще я хотіла б... Зараз. Зараз я б хотіла розповісти про один кейс, про який згадала. Да? Ага. А, можна, так? Да? Дивіться, ми вчора, чи позавчора, ми розглянули справу, пов'язану з символікою дивізії 14-ї гренадерської
Одеської дивізії військ СС Галичина. Справа була в тому, що чи варто, чи правильно називати ось їхню символіку символікою націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарного режиму. Ми написали про це статтю, рішення суду, колегія суддів частково скасувала рішення першої інстанції, і ми завжди в таких справах дописуємо, що після появи повного тексту рішення ми будемо публікувати стислий огляд цього рішення, щоб люди зрозуміли, що, типу, в який момент що пішло не так. І вночі, коли ніхто не очікував, на нас звалився град коментарів, і це все був негатив. Тобто ранок у нас почався з боротьби з негативом. На цьому кейсі я б хотіла продемонструвати, ось ви як журналісти, щоб розуміли внутрішню кухню співпраці судді речника і прес-секретаря. Я розповідаю про те, що трапилося, пропоную варіанти рішення, який коментар ми пишемо. І от, бачите, від імені суду офіційні якісь офіційні повідомлення, вони мають бути обов'язково узгоджені суддею речником, бо лише він офіційно може від імені суду коментувати рішення. І ось я написала коментар як прес-секретар. Ми з суддею речником його узгодили, він підкоригував, щоб все було правильно, і я його опублікувала. Те саме відбувається і в принципі з коментарями судових рішень, щоб ви, як журналісти, знали, що всі свої питання або побажання, або всі свої бажання в плані там записати якесь інтерв'ю, щоб ви комунікували з прес-секретарем, і він вже з суддею речником контактує, і ви втрьох зустрічаєтесь, і починається розмова, і наскільки завгодно годин. Цікавий кейс, кому цікаво почитати самі коментарі, який наш був коментар, десь можливо собі зафіксувати, якщо нас бачу учасники є суддів, працівники суддів, що занотувати якісь важливі поінти, які мають бути висвітлені в цьому в коментарі, в коментарі відповіді на негатив. Дивіться, було цікаво, давно вже в нас такого не було. От. Да, я думаю, це все, тому й готова розмовляти, спілкуватись, відповідати. Дякую, пані Ольго. Тоді, секундочку, перебираю слово я. І хотів би сказати, що якщо серед учасників та учасниць є бажаючі поставити запитання, то, будь ласка, напишіть його до загального чату, він у вас або вже активний праворуч на вашому екрані, або внизу можна відкрити через контекстне меню, яке з'явиться під курсором донизу, прогорнете. Або ж, будь ласка, підніміть руку, попросіть слово, можете просто помахати, якщо тяжко знайти в контекстному меню опцію попросити слово, то я обов'язково вімкну ваш мікрофон. І ви зможете поставити свої запитання. Поки ви готуєтеся, я ще очікую. Я хотів би, пані Ольго, ви про це згадували, але для того, щоб акцентувати увагу і кристалізувати відповідь. Дійсно, дуже важлива роль секретарів, секретарок, прес-служби, суддів-спікерів. Підкажіть, будь ласка, а ці люди є у кожному судді, якщо ви знаєте, я розумію, що ви багато в чому апелювали до досвіду вас, суду, в якому ви працюєте, але, можливо, ви також знаєте загалом картинку, чи у всіх судах є прес-секретарі, прес-секретарки, судді-спікери? Чути мене? На жаль, ні. Десь, особливо в районних судах, роль прес-секретаря бере на себе або помічник з трьох суддів, які там наявні, або хтось з апарату, і вони зазвичай, або якщо і пишуть про якусь там одну-дві резонансні справи, то зазвичай вони відповідають більше не як про висвітлення якихось подій в суді, а більше як наповнення сайту, зміни режиму роботи, там привітання когось з днем народження, у кожного своя стратегія. Ось, на жаль, ні. Мені здається, що ось якраз великі суди, вони і у них є можливість
і мати окремого прес-секретаря, ось, і навіть двох суддів-спікерів, у нас двоє, ось. Але да, на жаль, ні, і зазвичай ось щодо районних судів треба бути більш поблажливим в тому плані, що людина, яка назначена прес-секретарем, в неї ще купа інших обов'язків, які вона має виконувати, і вона їх ставить на перше місце. І це нормально, ось. А, наприклад, якщо ви пишете про справу з якогось великого суду, то тут ви маєте вимагати, щоб прес-секретар виконував свої обов'язки, надавав інформацію, нормально з вами спілкувався, щоб оперативно цю інформацію надавав, щоб організував для вас інтерв'ю з суддею або надав пояснення, чому ні, і щоб це були вагомі пояснення. Звичайно, ви маєте розуміти, що прес-секретаря і, в принципі, від працівників суду не потрібно вимагати контактів особистих працівників. Ось. А все інше, те, що має прес-секретар робити, ви це маєте вимагати. А що стосується районних судів маленьких, то тут вже треба більш поблажливо ставитися, тому що голод кадрів, він нікуди не зникав. Протягом 5 років, які я працюю, він все ще є. Ось. В принципі, сама посада, як така, вона має бути в кожному суді, і ця людина є. Але вже як вона виконує ці обов'язки, відрізняється від ось цього навантаження, з цього кадрового голоду. Дякую, пані Ольго, за відповідь. Я від себе додам, і пані Валерія вже надіслала інформацію до загального чату, що громадська організація «Вектор прав людини» щороку разом із партнерами проводить всеукраїнське дослідження медіавідкритість судів України, і одним з фокусів цього дослідження є якраз команда комунікаційна судів, і ми там детально аналізуємо по рівнях, залежно від суду, де є прес-секретарі, прес-секретарки, де немає, де ці посади суміщуються, де виконують, де це окрема посада. Ось, наприклад, минулорічні дані нам говорять про те, що у 74% суддів, що взяли участь у дослідженні, посаду прес-секретаря, прес-секретарки суміщають. Ну, звичайно, навантаження це більше. Але я так розумію, що завжди можна, пані Ольго, перевірити мене, якщо потрібно. Інформацію про наявність прес-секретаря, прес-секретарки можна перевірити, зокрема, на порталі «Судова влада України» є окремий підрозділ прес-служба, і там тоді вона буде розміщена. Вірно? Або ж на судовій владі зайти на конкретний суд і вже в контактах або в інформації для ЗМІ подивитися. І якщо вам просто цікаво, чи є прес-секретар, то простіше, звичайно, одразу перейти на той суд. Але якщо вам, в принципі, цікава сама картина, просто завантажити собі ці контакти всі, то да, можна скористуватися порадою Назарія. Чудово. Тоді я поки що не бачу додаткових запитань, які надходили при реєстрації, пані Ольга на них надала відповідь. Тоді ми будемо завершувати наш сьогоднішній вебінар. І я хочу подякувати громадській організації «Вектор прав людини» за організацію цього вебінару, а також пані Ользі за її активність та відкритість до громадськості, за те, що ви поділили свій робочий час. Я дозвіл, що не тільки робочий, а для підготовки особистий, для того, щоб побути з нами сьогодні. Щиро дякую за вашу відкритість та бажання співпрацювати з громадськістю та ЗМІ. І я нагадую, що триває прийом робіт на щорічний конкурс журналістських робіт «Суд людською мовою». Власне, до кінця цього місяця ми очікуємо ваші роботи, якщо ви пишете про судову тематику, про резонансні судові справи, про судову реформу тощо, то надсилайте свої роботи. Кількість робіт, які приймаються, не обмежена. Це може бути 10-20 робіт, скільки у вас є. Будь ласка, просто кожна робота оформлюється окремо, і це збільшує ваші шанси на перемогу в тій чи іншій номінації. А якщо ж ви ще не написали, то маєте от майже тиждень для того, щоб написати цікавий матеріал. Можливо, зокрема, по мотивам сьогоднішнього вебінару ви будете інформувати суспільство про комунікаційну діяльність суддів. Дякую усім за участь.
І до нових зустрічей. Пані Оля, Назар, я дуже вам дякую за сьогоднішній захід і всім учасникам і учасницям чекаємо роботи і плідної співпраці, власне, медіа і суду. До зустрічі.